трохи цікавилися українською історією навіть на рівні шкільного курсу Незалежної України, знають, що історія винищення росіянами українців – це не історія 20-го сторіччя і навіть не 19-го лише сторіччя, вона сягає значно глибше. Власне, темою цього «руського міра» чи «російського світу» в Україні у нас займаються достатньо фахово. Одна з таких фахових експерток – це Лариса Якубова, докторка історичних наук і завідувачка відділу історії України 20-30-х років 20-го сторіччя Інституту історії України. Пані Ларисо, вітаю. Вітання. Пані Ларисо, коло ваших наукових інтересів останніх часів, наскільки це можна зрозуміти з вашої бібліографії, це якраз оцей «руський мір» в Україні. І його наслідки для нас безпосередньо, для нашого життя в тому числі. Як би ви охарактеризували, коли оцей «руський мір» почався і прийшов в Україну? Як політтехнологічний продукт, який почав стрімко змінювати от нашу буденність, я б сказала, і взагалі ментальність і світ навколо себе, то він з'явився не так давно. Хоча багатьом здається от з цього набору слів, що це начебто існувало завжди. А так, якісь передумови, якісь натяки на цей продукт існували і раніше, але зрештою це продукт сучасної епохи, постінформаційного суспільства. Це така винахід і фішечка сучасного путінського режиму для того, щоб перекроїти світ за своїми зразками. Зрозуміло, що виросло все це не на порожньому місці. Попереднє сторіччя Росія дуже вправно працювала над тим, щоб нарощувати оці м'язи імперські. Вона переходила з одної форми в іншу. Вона змінювалася відповідно до часу і зміни цивілізації. Але все ж таки це була більш-менш інакша форма, скажімо. От зараз ми маємо справу з гібридним продуктом, технологічним у своїх вимірах, який задіє дуже багато інструментів для того, щоб тримати своє власне суспільство у цих їжачих рукавицях і змінювати світ навколо себе дуже і дуже потужно. Тож, при тому, що ми начебто перегукується це з попередніми історичними епохами, я б не казала, що це геть така, знаєте, спадкова річ. Тут є багато такого, чого раніше в Росії і в Російській імперії не було. Наприклад. Але зрозуміло, що, наприклад, це особливі зв'язки поміж владою, ту, що ми впродовж сторіч зручно вже звикли називати Кремлем, да? А Кремль, попри те, що стоїть на тому самому місці, на тій самій площі, начиння його всередині є геть іншим. І оцей продукт, він, бачите, дуже вигадливо сполучає в собі оці всі досягнення технологій сучасних, управління суспільством і маніпуляцій суспільством, досягнення сучасних когнітивних наук, досягнення психології і політтехнологій. Це по-перше. Те, чого нема в своєму розпорядженні, ані, скажімо, там Іван Грозний, ані Петро І, ні, ну, Катерина ІІ. Ну, але дивіться, пані Ларисо, я хочу відразу певного уточнення. Іван Грозний не мав, звичайно, інтернету і телебачення в своєму розпорядженні, але методика його була приблизно такою ж. Опритчина. А коли він опричину скасував, то перше, що він зробив, це заборонив згадувати, що вона існувала. Чим це відрізняється від постійного переписування історії при Путіні зараз? Знову повернуся до того, що це стосунки полюбовні з народом. Іван Грозний, він, бачите, взагалі не мав потреби в тому, щоб подобатися власному народу. Його слово було закон верховний. І народ взагалі, знаєте, не перебував з ним у цих стосунках об'єктивного такого безнадійної закоханості, як переважно зараз більша частина російського народу перебуває зі своїм от лідером сучасним, рашистським.
Це геть інший вимір стосунків влади і суспільства, але практики і практики каральні, репресивні, практики імперські, зрозуміло, що залишаються в основі свої незмінними. І саме тому цей продукт настільки небезпечний для світу загалом, не лише для України. Ну, ми, як нація, відчуваємо ці каральні практики на собі впродовж всього 20-го сторіччя. І ми небезпідставно називаємо це геноцидом і вимагаємо від інших це так називати. Але я, коли минулого року їздив, наприклад, у Батурин, возив дітей на екскурсію, то я дуже чітко зрозумів, що ці каральні практики, вони тягнуться значно далі, ніж 20-те сторіччя. Батуринська різанина Меншиковим – це 1708 рік, листопад. Вирізано все населення Батурина. І це теж геноцид. Безумовно, бачите, лише тоді це не розуміли, як геноцид, не кваліфікували це в цих нормативних параметрах. От сама кваліфікація геноцид, ви ж пам'ятаєте, вона відносно нова. Це такий ж нововинахід після Другої світової війни. Друга половина 20-го сторіччя. Так, до речі, якби з подачі українців він відбувся, закріплений в міжнародному праві, але це все ж таки винахід вже новішого часу. Зрозуміло, що, бачите, оці геноцидні практики, які супроводжують людство практично всю історію його існування, в середньовічні, чи то в ранньому модерному часі, чи в модерному часі, чи вже в новітню добу, вони дійсно завжди мають місце. І треба сказати, що Російська імперія стала імперією, завдячуючи тим практикам. Вони застосовували регулярно, не лише на українцях, на жаль, на тих самих кримських татарах, на тих самих казанських татарах, на Північному Кавказі. Та і, в принципі, будь-де, де вона просувалася. Саме завдяки оцій, так би мовити, здатності вдаватися до таких страшних заходів, вона і стала імперією. Але те, що було не так би нормою, да, але загально вживаною навіть практикою в часи творення отих давніх імперій, то одна справа. А те, що ми зараз у 21-му сторіччі наново стикаємося з таким варварством, середньовічною жорстокістю, ба більше, це ж не просто варварство середньовічне, це проблема ще в тому, що воно сполучилося і так зрослося і мутувало водночас із практиками чекістськими. Оце їх зробило настільки страшним і катастрофічним, і взагалі дуже складним не просто для сприйняття, а унормування. Оце найстрашніше. І тут також український досвід, на жаль, він один з найбільших досвідів разом із кримськими татарами. Ну і от це моє наступне запитання. Це дуже влучно підмічено. Середньовічна ця жорстокість помножена на чекістські практики. І вона помножена ж на фактично тваринну нелюбов росіян до українців. На чому ця нелюбов ґрунтується? Звідки вона виникає, оце бажання знищити цілу націю? Не переплавити, а саме знищити? Ну, тут багато всього замішано, я б сказала. Ну, для мене, як для дослідниці вже не перший рік руського того міра сучасного, абсолютно очевидним є, що ми зараз маємо з новітньою формою фашизму, фашистської ідеології, яка знов-таки стала державною. Його вже охрестили в загальних публічних площинах як рашизм. А будь-який фашизм, він, по-перше, онтологічно кровожерний. Він має мати образ того онтологічного ворога, і не просто на якого там зиркають з ненавистю чи хочуть його якось змінити, а саме знищити. І те, що Україна стала таким ворогом для Росії, пояснюється і просто, і складно. Ну, знищуючи Україну, оту, намагаючись знищити Україну, оту антиросію, як її називає Путін, вони фактично знищують самих себе, оскільки Україна вмонтована в світогляд росіян як колиска Росії,
І оця схиблена, абсолютно невідповідна історична свідомість, збита, так би мовити, розбита матриця ментальності російської, змушує їх ненавидіти в собі те, що вони собі не можуть дозволити, живучи в своїй країні. Тобто жити на волі, на свободі, врядувати в своєму домі народом, а не через царя, не знищувати сусідів, миритися з ними, знаходити спільну мову, порядувати і впоратися в своєму домі, і мріяти про майбутнє, про зміни на краще. Це те, що визначає сутність України, як колиски колишньої, одної з колисок отієї страшної російської цивілізації, якою вона зараз є. І тобто, оскільки оця колиска онтологічно неприйнятна нинішній російській ментальності, російський народ нині є носієм цієї схибленої, абсолютно утопічної ментальності, яка вибудувалася внаслідок їхнього незнання своєї історії і нерозуміння того, ким вони є. І через те, що вони бачать оцю Україну, яка начебто є антиросією, в них виникає таке абсолютно страшне бажання знищити те, чого їх душа не приймає. Ну, і це дійсно є страшнішим викликом на сьогодні для України. Але у нас немає іншого вибору, ніж побороти цей виклик. Дякую дуже, пані Ларисо, що ви поділилися своїми думками з нами. Це була Лариса Якубова, докторка історичних наук, з якою ми якраз поговорили про злочини росіян, їхній історичній ретроспективі і причини виникнення цієї ненависті фактично на тваринному рівні. Продовжимо роботу.